О 6-й ранку у відділі технічного нагляду Тернопільської міськради приймають рішення. Через дощ та калабані вулицю Живова ремонтувати неможливо. Аби не втрачати дня, вирішили завершити капремонт на вулиці Пирогова. Чому? Тому що тоді ухил більше 25 проміль. І вода практично зійшла. Ще поки ми зробимо підготовчі роботи, дорожній одяг підсохне і ми можемо влаштовувати. Також хочу, звичайно, вибачитися за такі незручності перед водіями, але пойміть правильно, погода вносить свої корективи. Вулицю Пирогова перекрили повністю. Увесь транспорт курсував центром міста. Були і затори, і нарікання водіїв. Однак ремонтувати по-іншому, каже Олег Вітик, неможливо. Дорогу на вулиці Пирогова нині завершили. Триває ремонт підпірної стінки, а далі покладуть нові тротуари. Завтра, 28 червня, комунальники теж працюватимуть. Заплановано покласти верхній шар асфальту на вулиці Дівочій. Відтак, там з 9 до 18 години рух буде повністю перекритий. Все залежить від погоди. Знову ще раз повторюся, погода вносить свої корективи. Якщо буде така от пасмурна погода і дасть хоча б можливість на протязі дня вибрати якісь пару годин, то будемо робити дівочі. Наживо ми просто туди не попадемо. Хто сьогодні був там, той знає, що просто живо вся в воді. Це сама нижча точка. Суботу, 29 червня, планують перекривати вулицю Чехова та стелити асфальт на вулиці Крушельницької. Ремонт вулиці Живова перенесли на понеділок, 1 липня. Додатково комунальники звертаються до водіїв з проханням не паркувати автівки на тих ділянках дороги, де передбачений ремонт. Сьогодні з вулиці Пирогова комунальники викотили 7 автівок. Не обійшлось і без евакуатора. Комунальники попереджають, ось так робитимуть з усіма автомобілями, які паркуються у заборонених місцях і заважають ремонту доріг. Залишені автомобілі та пошук їх власників, каже Олег Вітик, часто і надовго затримують роботу дорожників.